Співробітники Служби безпеки України припинили протиправну діяльність угруповування, що організувало контрабандне ввезення та нелегальний збут в Україні лікарських засобів сумнівної якості для онкохворих. Оперативники спецслужби задокументували, що ділки налагодили постачання з країни-агресора великих партій незареєстрованих в Україні медичних препаратів для реалізації онкохворим у Києві, Дніпрі, Харкові, Хмельницькому та Вінниці. Товар, що надходив міжнародними поштовими відправленнями, розповсюджувався за сприяння лікарів регіональних онкологічних диспансерів. Співробітники СБУ встановили, що фальсифіковані ліки для потреб онкохворих також завозились зловмисниками з Туреччини та Індії. Тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності всіх зловмисників.